Друзі, Костянтин Сімчук з нами на включенні. Сьогодні вдалий поєдинок для вашої команди. З перемогою вітати не прийнято під час плей-офф. Тож, що можете сказати по грі? Ну, така важка була гра для нас сьогодні. Дуже важлива, звичайно, перемога, така потужна для нас зараз. Була, хлопці додали в третьому періоді. Гра більш-менш, я вважаю, була рівна. Лише ми скористалися своїми можливостями та забили гол. Це, думаю, важливо. Перше питання буде по першій шайбі, яку закинув гравець 5-го року народження Максим Жеребко. Власне, як відреагували на такий початок, швидкий, достатньо вдалий, і ще й молодий хокеїст відзначився? Ні, ну Максим дуже гарно грає весь сезон, і особливо плей-офф, він заряджений. Він навіть, я вам скажу так, повинен грати більше, тому ми будемо довіряти. І це дуже така нагорода для нього, це і гол, і такий важливий для команди. Звичайно, завжди добре, коли молоді хлопці забивають. Сьогодні ще Євген Говорушко відзначився. Є така, як це, state phrase, я не знаю, як сказати, про те, що під час плей-офф от якраз різницю роблять четверта і третя ланки. Можете погодитись з тим, що от зараз хлопці, які найбільший об'єм роботи виконують, вони виходять на вирішальну таку роль під час плей-офф? Ну, звичайно, звичайно. Ну, я б не став зараз виділяти когось, ви ж самі бачите, і перша, і друга, і третя, і четверта ланки. У нас всі грають цей фінал, і хлопці всі грають дуже добре, то готуємось на завтра. Розкрити тайну, що відбулося під час другої перерви. Команда вийшла і одразу за півтори хвилини все перевернула. Це така тайна, що я вам не можу сказати. Добре, тоді можливо відповісти, як Соколу вдається так впевнено грати по мінімальній перевазі. Тобто це був матч попередній, другий в Кременчуці 1-0, і команда взагалі не демонструвала, що якось її можна переграти. Тобто захопили цю мінімальну перевагу і довели до кінця. І сьогодні така сама історія. Ну, я думаю, що не треба зараз вам розказувати всі наші схеми, там, чи як вони грають. Хлопці грають. Хлопці підійшли к плей-оффу, я вважаю, непогано, але ще нічого не завершилось. Готуємося на завтра, і ми якби готові грати до останньої хвилини, секунди тому. Дякую за коментар.